Ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньяху, проти якого відкрили одразу 4 кримінальні провадження, подав прохання про депутатську недоторканність. Імунітет в ізраїльському парламенті мають не всі, але розглянути прохання глави уряду, по суті, нікому. Країна вже рік живе від виборів до виборів. Подробиці далі в сюжеті. Хто зараз прем'єр-міністр Ізраїлю з погляду права, обвинувачений чи підозрюваний, не можуть зрозуміти навіть досвідчені юристи. З одного боку, проходить по 4 кримінальним справам, пов'язаним із корупцією. З іншого, офіційних звинувачень йому так і не висунули. Поки що прокуратура тільки має намір це зробити. А незабаром чергові уже 3-ті за рік вибори. Якщо звинувачення Нетаньяху пред'являть, він не зможе брати в них участь. Я неоднократно слышал утверждение о том, что если премьер-министр невиновен, пускай он идет в суд и там докажет свою невиновность. И вот здесь мы должны понять, не человек должен доказывать свою невиновность, а суд должен доказать его виновность. Утім, у справах про корупцію у судовій системі Ізраїлю вкрай мало виправдувальних вироків, тому Нетаньяху з адвокатами попросив надати йому депутатську недоторканність. Ізраїль – парламентська республіка і прем'єр-депутат. Але за законом у Ізраїлі немає автоматичного депутатського імунітету. Раніше вона була автоматичною, для того, щоб її зняти, нужно було обратитися в комісію КНЕСТа, щоб вона зняла цю неприкосновенність. Зараз поміняли, наоборот, для того, щоб її отримати, нужно созвать комиссию КНЕС. Ось тут прем'єру пощастило. Оголошені дострокові вибори, Кнесету залишилось працювати менше як 2 місяці, і створення такої комісії під сумнівом. Але головне є непевність у її об'єктивності. Прем'єр – передбачуваний учасник майбутніх виборів, і багато хто вважає, що робота цієї комісії перетвориться на суцільне передвиборче шоу. Верховний суд, куди звернулися опоненти недоторканності Нетаньяху, рішення не виніс і самоусунувся. Тож питання про це найімовірніше вирішувати наприкінці весни, уже після формування нового парламенту. І це за умови, що вибори відбудуться, а за їх підсумками буде сформовано уряд. Ізраїльська політична система б'є один сумний рекорд за іншим. В історії держави ще не було 3 поспіль виборчих кампаній протягом 1 року. Антон Готліб, Сергій Остендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер.